Маленька жирафа підкорила серця відвідувачів берлінського зоопарку. Нелі народилася 2 тижні тому, і ось вперше її випустили на прогулянку. Наглядачі пильно стежать за розвитком маляти і кажуть, воно добре їсть, вправно рухається і вже навіть навчилося тікати. Це головний інстинкт, який допомагає цим тваринам вижити в дикій природі. Ці тварини під значною загрозою вимирання. За останні 30 років численність їхньої популяції в Африці знизилася на 40%, і це велика цифра. Вони зникають переважно через браконьєрство та знищення середовища проживання. Тому кожна жирафа в неволі – це неабияка цінність.